На Миколаївщині триває набір до гвардії наступу. Станом на 9 лютого 2023 року до стрілецького батальйону області вже записалося 90 людей, до штурмових бригад, які формує Міністерство внутрішніх справ, 84 людини, а на контрактну службу беруть добровольців віком до 27 років, старших лише за мобілізацією. Мне нужно, еще раз говорил, что надо было по другим документам прийти. Я просто увидел рекламу, как бы пришел, вот, записался. И вот жду, буду ждать звонка. Я вообще заходил на сайт, смотрел, там как бы выбирал, как бы, когда была реклама, да, это все там выбирал, смотрел. И вот решил в прикордонники пойти. В море ходил, ходил в море, но в стране война, поэтому надо что делать уже с этим. Надо уже победить. У нас є там певна зараз там виправляється історія, тому що ми не бачимо на сайті через сайт, коли люди реєструються, які саме з Миколаївщини. Це зараз ми намагаємося виправити. Але що стосується ЦНАПів та призову по саме Миколаївщині, по пам'яті до батальйону стрілецького Миколаївської області, там 90 осіб, там з 600 зараз вже проходять ВЛК. Що стосується патрульної Нацгвардії та прикордонників, я не пам'ятаю, що чесно, але там цифри двозначні, там 27, 40, 17, приблизно так. Це те, що на зараз відбор пройшли.